законопроект дуже прогресивний, тому що ми маємо дуже зараз багато скарг, що порушуються права і фізичних осіб стосовно нерухомого майна, порушуються права українського бізнесу, рейдерські захоплення підприємств. Даним законом вводиться дуже багато новел стосовно і відповідальності за вчинення цих протиправних дій. Дуже сильно врегульовується посвідчення підписів, коли змінюється форма товариства чи змінюються права власності на нерухоме майно. Там дуже багато всього такого, що унеможливить в подальшому рейдерське захоплення приватної власності, бізнесу, різних підприємств. І саме основне – це те, що я хотів би, щоб всі зрозуміли, що це не останній законопроект, який буде направлений на боротьбу з рейдерством. Тому що навіть під час підготовки даного законопроекту вже були депутатські ініціативи і від спеціалістів, від громадськості, що треба було ще змінити для того, щоб унеможливити ці всі негативні тенденції, які зараз відбуваються. Тому ми прийняли дуже просте рішення. Даний законопроект значно покращить клімат захисту прав власності в Україні. І на наступному тижні я сказав, що ми так само оперативно будемо на комітеті розглядати інші законодавчі ініціативи, поки ми не закриємо всі ці шпаринки, які використовують злочинці, ті люди, які займаються рейдерством, для того, щоб обходити діюче законодавство.